Вам посилка. Отримайте, розпишіться. 7 ящиків із гуманітарною допомогою надійшли до мерії від міста побратима Бірмінгем, що у штаті Алабама. У них медикаменти, пов'язки для зупинки кровотечі, набори для надання першої меддопомоги. Набор пластирів різного розміру, пластирні бінти, ватні палички, спиртові салфетки. Это обычный стандартный набор первой помощи, который используется и в автомобиле, и дома, и в офисе, и в дороге. За допомогою для бійців АТО до міст-побратимів вінницькі управлінці звернулись у вересні. Бірмінгем відгукнувся одразу ж, а 2 тижні тому за океану повідомили, передачу відправили. Це допомога від різних організацій, від різних людей. Просто люди приходять, купують і приносять, бо вони формують такий груз і відправляють їх на нас. Оце тільки перший груз, вони пишуть, що будуть ще. Видно, що збирали цей вантаж гуманітарний з любов'ю. Не просто придбали, купили, запакували, відправили. Подивіться, на кожному бинці написано побажання і різне побажання. Я молюся за те, щоб ти швидше одужав. Дуже зворушливо. Нехай з тобою будуть ангели. Немає слів, так? Просто відкрили коробку і зробили це. Там випадково відкрили, побачили. Хочу тільки подякувати нашим колегам із Бірмінгема. Обов'язково. От я їздив у 2010 році, підписував угоду з мером Бірмінгема. Ти бачите, от кажуть, друзі пізнаються в біді. Нам зараз потрібно, звернулися, слава Богу, і надали допомогу. Вміст посилок розподілять між бійцями Вінницького 9-го батальйону, частини 3008, а також зведених загонів міліції. Є такі ліки, які ми просто не знаємо, що це таке. Треба буде розібратися наші перекладачі, а також медичні працівники розберуться з перекладом, з дозуванням ліків. Все це буде взято на облік, і потім вже буде розподілено відповідно до кількості особового складу і до потреб військових частин. На клич про допомогу відгукнулось і місто-побратим Кельце. Поляки готують передачу для бійців АТО на 100 тисяч злотих. Перемовини ведуть з благодійним фондом «Подільська громада». Оксана Святенко, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».